Já u něj jsme předtím přesvědčili, že tam bude i pane Sánchez Norsi, Tereši Lidin a tam se. Я Антон Денис, прийняв естафету від Паніні з школи. Передаю її Штенченко Олександру, Віщину Михайлу, пані Олені Сасевичу. Пані Олена, його класний керівник Стасевич. Чули, друзі? Дуже добре. Третє слово, наш друг Петрій. Також, мамо, бабуся, дідусь. Мамо. Чудово, молодець. Я прийняв Стасевич від Валентина Павлова, передаю Марині Гадельщину. Двом дівчаткам, Софія Ломінова і Гадельщина Марина. Я передаю свою зарплату Олені Ченко і Ані. Я передаю зарплату Ані Бабенко, Дарині Чубинській та пані Тетяні Завуч. Голосніше, бо нічого не пишу. Я? І попередній. Іде попередній. Я передаю зарплату Єренку Олександру та Єренку Андрію. Я передаю естафету самотечному Івану, Сергію і Євтовіну Данілу. Лисик, ти. Голосніше кажіть. Я передаю естафету. Попробував Владислав, Холочин Юлій, яка дуже добре хоче. І пані Оксані. Вірності? Ворожби. Ворожби, так. Юля, ти чула? Так? Ці? Ці? Та в нас старші бути взяли вітрики. І ви ж зручили порядку на рейтингу. Ви розповідаєте за місто Володимирі. Хлопці, одночасно, одночасно. І гарно тут, хлопці. Хлопці, ви нас такі стало одночасно прийшли. Ви не забули голова. Отож, слава Україні! Героям слава! Хто хоче завтра бути з нами, хто може звернути до вас. Дуже великий.